Друзі, всім вітання! Я Максим Бахматов і це Офіс трансформації. Що таке Офіс трансформації? Офіс трансформації – це громадське об'єднання. Ми створюємо експертні проекти, ми проводимо круті розслідування, щоб потім керувати містами. Ми фінансуємо завдяки громаді, завдяки вам, друзі. Отже, ставайте нашими патронами та допоможіть нам стати ще більш незалежними і отримувати якісну аналітику. Сьогодні ми поговоримо про військову міць Росії, для того, щоб чесно підійти до того факту, якщо Росія дуже буде хотіти, то вона може воювати безкінечно. Це відео як такий отрезвляючий коктейль, друзі, щоб ми не розслаблялися, що завтра вона все вмре. Я, до речі, коли готувався до цього відео, придумав таку аналогію. Хто бачив колись, як рубають голову курці, голову, тун, і вона побіжала, да? І вона може бігати там хвилину, дві, три, сильна курка, п'ять може пробігати, дай кров'ю. От так само з Росією. От її, коли ми відрубаємо голову, а ми вже майже відрубили разом з економічними санкціями, з військовими нашими перемогами і таке інше, але курка така велика, вона може бігати ще роки. І чому це? Зараз я вам розкажу. После победы под Москвой нам нужно изгонять все вражеские силы с наших земель. Слышал про поезд смерти? Некоторые солдаты рассказывали. What the fuck is this? I don't know. Розглянемо економічні показники країни-агресора. Російський ВВП 130 трильйонів рублів. Російський військовий бюджет приблизно від 3,5 до 5 трильйонів рублів. Держборг 20% ВВП, тобто 24-25 трильйона рублів. Якщо збільшувати його щороку, хоча б до 3 трильйонів рублів, це приблизно 2% ВВП. У порівнянні з західними країнами це не можна назвати зростанням. Це зростання можна створити штучно. Іншими словами, їх можна надрукувати разом з Центральним банком, викупити в уряду папери, розмістити під нинішню прибутковість легко серед російських банків та державних структур, забезпечивши тим самим дохідність. Держава платитиме за це копійки, бо 2/3 прибутку Центробанку повертається до держбюджету. По суті, це зараз може позичати під 3% річних для уряду. Інфляція, вона зараз і так буде високою, такого роду ремісія додасть їй 1% пункт приблизно. Аналізуючи це все, можна сказати, що 2-3 роки весь російський бюджет Путіна можна легко просто позичити на внутрішньому ринку. Цими грошима він зможе розплачуватись з умовним Уралвагонзавод Машем, з контрактниками, генералами, найманцями, зеками і так далі. В такому випадку повне перекриття нафти та газу за місяць не зможе повністю поставити на коліно економіку Росії. Резюмуючи, якщо ви не хочете вдумуватись в те, що там було сказано, уявіть собі, що у вас є в кишені 1000 гривень. І ви витрачаєте на каву 50 гривень на місяць. Кожен місяць то з кишеньки достали, то з пуховика зимові якісь 50-100 гривень. У вас йде поповнення. Отже, цих 50 гривень ви навіть не помітите для себе і зможете витрачати цих 50 гривень на якусь херню. От так само російський бюджет, друзі. Він такий великий, він такий сконцентрований. Там така вертикаль влади, там нема демократії, хочу вам нагадати. Навіть якщо буде збільшено оці бюджети, навіть там 6, 7, 10 трильйонів рублів буде коштувати це все, вони можуть ще довго не помічати. Так, їм буде херово, так вони будуть вмирати, так вони будуть забирати майбутнє в своїх дітей. Так, все правда, так, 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 так. Але буде це відбуватися дуже, дуже довго. Отже, про те, що я кажу вже 8 місяців, друзі, це марафон, а не сіюмінутна військова операція. Отже, війна, друзі, це дуже дорого. Але для Росії це дорого, воно інакше.
Російський промисловий комплекс, він ніколи не був ефективним. Тобто обсяг озброєнь, які виробляла Росія, абсолютно неможливо порівняти з обсягом озброєнь, які виробляв СРСР. Загалом радянська промисловість виробила приблизно 30 тисяч танків, штурмових снарядів та САУ у 44-му році. У 55-му році рівень промисловості був ще вище. Міністерство оборони США у своїй публікації «Радянська військова міць» наводить ілюстрацію, на якій зображено майданчик Нижньотагільського танкового заводу з накладеною на нього мапою Вашингтона. Завод, званий в тексті книги «Заводом із виробництва залізничних вагонів та танків», має площу 827 тисяч метрів квадратних, що набагато перевищує загальну площу двох американських танкових заводів у Уоррені, штат Мічиган, та Лімі, штат Огайо. Нижньотагильський танковий завод у 80-му році випустив 2,5 тисячі середніх танків Т-72. Інші радянські танкові заводи випускають щорічно ще 500 середніх танків Т-64, 100 самохідних зенітних установок, 150 САУ та загалом 5500 одиниць іншої бронетанкової техніки, таких як БМП, БТР, БДРМ. Крім того, військову промисловість інших країн Варшавського договору щорічно випускається приблизно 750 середніх танків, 50 самохідних зенітних установок, 50 САУ та близько 1200 одиниць іншої бронетанкової техніки. Отже, уявляєте собі, за ці роки, що існував Радянський Союз та Варшавський договір, скільки всього було вироблено цього гімна. Зараз вже є новина, можемо її ставити, да, що вони почали розконсервовувати Т-64. Це 50-ті, 60-ті роки. Тобто Т-72 вже закінчились, Т-80, Т-90 закінчились, і вони йдуть ще вниз туди, на зберігання. Отже, повернемось до реальності. Візьмемо по танках за кількістю випуск 19-10 року, порівняний з 84-м, провал був приблизно в 15 разів. Але при цьому є величезні запаси цього всього озброєння. Вони модернізують, проте ефективність не зростає. Тому що фактично у всіх російських танках боєкомплект знаходиться у вежі, тоді як західні партнери від цього відійшли ще на початку 2000-х років. Якщо танк вибухає, то екіпаж найчастіше не гине, на відміну від російських танків, де від екіпажу нічого не залишається. Ну це загалом інша концепція. Тобто люди не рахують людське життя, а рахують просто кількість оцій всієї фігні і швидкість перезаряду, там умовно, да? Якщо вона виграється, якщо в тебе все всередині башти знаходиться. Від того, що Росія втратить кілька сотень танків, кілька сотень літаків, російська техніка не закінчиться. Ні, не російська, радянська техніка не закінчиться, правильно. Адже це все старі запаси. До речі, Україна все ще стріляє патронами, що вироблені Радянським Союзом. В Україні немає патронного заводу, може оці ці калаші, оці ці кулемети радянського виробництва, вони ще заряджаються радянськими патронами. В Україні їх там було типу 3 трильйони штук, щось таке. Ну, там кількість сумасшедша. Що стосується вартості війни, вона не сильно підвищиться в порівнянні з звичайним часом з точки зору промисловості, тому що просто немає потужності, щоб збільшити обсяг виробництва танків утричі, наприклад. Техніку можливо вироблятимуть у півтори рази більше, раніше витрачали 4 трильйони, а зараз витрачатиметься 6 трильйонів рублів. До цього ж треба платити військовим, але треба розуміти, що за великим рахунком це все проведення трьох податкових великих навчань на рік. Загалом, якщо порахувати, оці всі витрати, що зараз несуть, це приблизно три великих навчання. Збитки завдяні українській економіці незрівнянні більші, ніж те, що витрачає Росія на знищення цієї інфраструктури та цивільного населення. Тому що ці порізи, що зараз наносить нам Рашка, вони миттєві. Вони миттєво залишають рану на тілі України і залишаються на десятиріччя, поки не знайдуться гроші, ті сотні мільярдів доларів, щоб це все встановити. Там вони просто витрачають гроші, тут вони вражають інфраструктуру, друзі. Війна може закінчитися лише поразкою Путіна на полі бою. Тільки так він може закінчити цю історію. Але з економічних причин вона не закінчиться ніколи, що ви розуміли. Отже, наше завдання – економити, допомагати армії, більш ефективно працювати, а саме головне – боротися з корупціонерами, гнидими чиновниками та неефективцями. Дякую, Максим Бахматов, Офіс трансформації. Підписуйтесь, ставте лайки, ставайте нашими патронами. Посилання внизу. До зустрічі!